Доломіти, Доломіти, Доломіти. Ці гори називають найкрасивішими у світі, але разом із красою у них є і інша репутація. Майже всі, хто сюди приїжджає, жаліються, що тут просто купа людей. Але насправді це зовсім не так. У цьому відео я покажу вам найпопулярніші місця Доломітів так, як їх бачить дуже мало людей. Ну і, звісно, поділюся практичними порадами. Блін, не до тієї хатинки повернувся. А далі вибір уже за вами. Приїхати сюди і зробити собі фото поміж тисяч любителів інстаграму, чи зробити Доломіти лише своїми і зробити їх найяскравішим моментом у вашому житті. Ну а таких фото, як у вас, точно не буде більше ні в кого. І не лякайтеся, буде без екстриму. Якщо ви пропустили попереднє відео, то зараз я продовжую свій шлях зі Словенії, тому як і там буде без готелів, без ресторанів і зайвих витрат. Спатиму я в Вольфі, їстиму в горах, а прокидатимусь там, де знайду місце. А це означає лише одне: крім красивих краєвидів, будуть ще й пригоди, виклики, перемоги, ну і, звісно, невдачі. А як інакше? Це ж Доломіти. Хоча, кого я обманюю, поки що це ще Словенія, яку я вже залишаю і рухаюсь в Доломіти на північ Італії. От ми і в Італії. Знайдіть 7 відмінностей від Словенії. І знаєте, Словенія нереально красива, зелені гори і пасовища, але коли я повернув в сторону Доломіт, я зрозумів, що це буде зовсім інший рівень. Моє перше враження, ніби я потрапив у книгу «Володар перснів», і десь тут точно має бути вежа Саурона. І майте на увазі, просто накидати точок на мапу і поїхати в Доломітах не вийде. На карті все ніби поруч, але в реальності між локаціями дуже великі відстані, серпантини, перевали, канатки, платні парковки і купа різних обмежень. Саме тому я вирішив рухатись не за принципом «побачити максимум», а за принципом «побачити правильно». Треба переключатись тепер на італійську мову. Чао. Щоб під'їхати трішки поближче, потрібно було заплатити 5 євро і пройтися ще хвилин 10, напевно. Але не біда. І свою першу зупинку в Італії я вирішив зробити біля озер Фузіне. Ці два льодовикові озера знаходяться фактично посеред трьох країн – Словенії, Австрії, Італії. І хоч візуально мені все ще здавалося, що я знаходжусь в Словенії, по відчуттям я розумів, що вже не там. Тяжко пояснити, але якось стало трішки морально легше. Ніби коли приїхав з якогось маленького зарегульованого Монако кудись до бабусі в село на ставок. Не знаю, якось люди тут були вже всі більш розслаблені, ну або мені принаймні так здалося. Головна фішка цих озер не в розмірі, вони не дуже великі, а в їх композиції. Тут що не крок, то інстаграмна картинка. Можу лише уявити, як же ж тут красиво восени, коли цей ліс навколо стає золотим. Краєвид супер. Такого ставочка мені в селі точно б не завадило в дитинстві. І от серйозно, всі кажуть озеро Комо, а мені тут сподобалось набагато більше. Густий ліс, прозора вода, а на фоні скелі третьої за висотою гори Словенії – Мангарт. Обійти ці два озера можна за декілька годин. Це не те місце, де треба героїчно підніматися в гори. Маршрут довкола них досить легкий і має набір висоти близько 70 метрів. Тому, якщо є кілька вільних годин, то це просто ідеальна зупинка перед Доломітами. Чому перед Доломітами? Тому що технічно це ще Юлійські Альпи, але до Доломітів тут уже рукою подати.
Великий плюс цього місця в тому, що воно не дуже розкручене і, надіюсь, я ніяк на це не вплину. Тому однозначно рекомендую. І почати своє знайомство з доломітами я вирішив відразу з їх головного символу – місцевого тризубу Тречіме ді Лаваредо. Добрий ранок. Прокинувся о 3:45, зараз уже 4:10. Їду до нашої наступної локації, ще 45 хвилин в дорозі. Будемо там близько 5 ранку, якраз до сходу сонця. І там буде у нас, надіюсь, дуже гарний хайкінг. Кілометрів так 10. Я планував піднятися на автомобілі до верхньої парковки біля Тречіме, але виявилось не все так просто. Коротше, виявляється, вхід платний. Точніше, я знав, що вхід платний, але наскільки я читав і знав, то він платний лише, здається, був до 7 вечора, з 7 ранку, ну щось таке. А вночі, якщо ти приїжджаєш, то шлагбаум мав бути відкритий. А тут ні, тут людина спить в кабінці і каже, що потрібно бронювати онлайн. Добре, що трішки раніше приїхав. Надіюсь, успію. Коротше, пише, місця залишились лише на 7 вечора. Вартість 40 євро. Дядя сказав, що не пустить мене раніше з квиточком на 7 годин вечора, тому що там уже все забито. От вам і вчи матчасть. Саме так, напевно, пригоди й починаються. На вулиці цілковита темнота. Коротше, припаркувався у підніжжі. Маленьке містечко, кемпери і так далі. Буду йти, не знаю скільки туди кілометрів, але немало. Щойно пролітав тут на машині, тепер йду нозями. Зекономлю за те 40 євро. Запам'ятайте он тих двох хлопців попереду, я про них ще згадаю. От там я був. Тепер нам, я так розумію, вон туди. Новий досвід. Ще я так раненько не гуляв серед лісу, а тим більше в Доломітах. Подивимося, як скоро ми дійдемо. Пише ще більше 1,5 години йти до місця старту, а потім там ще годин 5. Але побачимо. Тим більше там, де припаркував автомобіль, написано платна парковка з 8 ранку. А я якби до 8 ранку туди точно не попаду. Тому або штраф вліплять, або пронесе ваші ставочки. Голосуємо. А от реально, натисніть на паузу і напишіть, пронесе чи не пронесе, а далі подивимось. А нам куди? Ой, ще далеко, я думаю. І чим далі я йшов, тим більше розумів, що щось тут не так. Сліди цивілізації. Фух. Але стежка йде туди, а я туди не хочу. Я хочу туди. Блін. Щось я уходжу все далі і далі від піків, до яких я мав йти. Мабуть, не на ту стежку ступив. Бо якраз йшли хлопці перед шлагбаумом. Я кажу, це сюди йти? Вони, да. Ну ладно, а ніч була. Не став йти по дорозі, як машини їдуть. Так що, або це моя помилка, або це нові пригоди, або все буде добре. Ну не проблема туди попасти. Проблема туди попасти на сході сонця. Тому маю дуже обмежений час. Ось це ось я шукав. І пішов геть довкола. Але нічого. Так би йшов довкола після тої точки, а так буде до.
І ось я нарешті дійшов до першої класної точки, де я вирішив підняти дрона і зняти себе на фоні гір. А тепер скажіть, як таке взагалі можливо? Скільки йшов, був сам однісінький, а тільки підняв дрона, як відразу поруч опинився і інший турист. Звідки? Як? Чим тобі не сценарій для якогось трилера? А потім десь із камінців вилізло ще й двоє дівчат. Познайомився з двома дівчатами, скоріше за все, з Німеччини чи Австрії. Ночували в спальничках перший раз без палатки. Та зараз їх трішки сфотографую на пам'ять. Для них на пам'ять, а не для себе, якщо що. Та ми з вами піднімали сюди не заради цього місця, тому Ідемо далі. Small tattoo curling up your spine. Remember body asked me when I called you mine. You put your head on my heart where the bluebirds sing. Threw a coin in the river. Зараз я думаю, що все-таки я обрав правильний маршрут, тому що там, де парковка, там зараз така двіжуха, що капець. А тут я фактично один-однісінький, тільки двох дівчат зустрів і одного хлопця. An evening stroll. але чим далі я йшов, тим більше починав сумніватися, чи дійсно це так. Зустрів того ж хлопця по дорозі. Хотів вертатися. Кажу, та я бачив хайкера, тільки що сказав, що в принципі можна вилізти без обладнання. Просто слизько, то будь обережний. То я цьому теж сказав. То він там за мною потрішки топає. Я в розвідку, а він за мною. Вон там. Ось хлопця того не видно. Надіюсь, перепочиває або пішов назад. Називається Світланка. І мама сказала, не дай Бог десь попрешся в гори. Вибачайте. Ото туди я мав прийти. Уже був би там 3 рази. Але взяв трішки інший маршрут. І дуже добре, що я взяв саме інший маршрут. Вранці прокидаєшся, проклинаєш все на світі, ідеш непонятно куди, думаєш, хто ти хайкери, блін. Чи вам зайнятися нема чим, замість того, щоб спати. Але потім, коли піднімаєшся кудись отак, то розумієш, наскільки класні речі даються тяжким шляхом. Як хтось розумний сказав, не пам'ятаю. Якщо хочете мати те, що у інших немає, робіть те, що інші не хочуть. От вам уже Іван мотиватор. Блін. І ось, власне, я і доходжу до однієї з головних зупинок по дорозі Тречіми.
Це та сама дуже популярна оглядова точка, де люди фоткаються на вузькому гребені на фоні гострих зубів Кадіні де Мізуріна. Думав, там тільки ті хлопці були. Завернув за поворот, а тут вже черга. Знаю, наскільки вона довга в день, але о 8 ранку вже ось так. Мені завжди хотілося тут побувати. І як бачите, не одному мені. Я вже наступний після дівчат. От я і тут. До цього бачив лише на картинках. Не те, щоб я там в інстаграмі якісь тренди дивився чи ще щось. Я просто люблю красиву природу, і тут дійсно видок те, що треба. Воно того вартувало. Мені там всі наверху аж хлопали. Так сподобався їм, напевно. Не думаю, що я там довго був. Максимум хвилин 7. Але всі розуміючи, всі сміялися. Там на горі, напевно, час по-іншому трішки йде. Та й не напевно. То я їм так і сказав, що кажу, коли в черзі стоїш, думаєш, коли ж вже злізе той з гори. А коли на горі, то хочеться кожну секундочку собі вирвати. Але чому Доломіти взагалі так сильно відрізняються від більшості інших гір? Річ у тім, що сотні мільйонів років тому на цьому місці не було жодних Альп. Тут було тепле мілке море з лагунами, рифами і морськими організмами. А потім усе це морське дно почало підніматися, ламатися і перетворюватися на гори. А лід, вода і вітер протягом мільйонів років вирізали з них башти, стіни та гострі зубці, які ми бачимо сьогодні. До речі, сама назва Доломіти з'явилась відносно недавно. Наприкінці 18 століття французький геолог Деода де Долом'є досліджував місцеву породу і помітив, що вона поводиться не зовсім так, як звичайний вапняк. Пізніше цей мінерал назвали Доломітом на його честь, а вже згодом цілий гірський регіон почали називати Доломітами. Тобто спочатку це була назва каменю і лише потім назва одних із найвідоміших гір світу. Ну а Тречіме ді Лаваредо – це, мабуть, найвпізнаваніший символ Доломітів. 3 гігантські кам'яні зуби, які стирчать з гірського плато так, ніби їх навмисно тут поставили. І італійською назва означає 3 вершини Лаваредо, і кожна з них має свою назву. Чимма Піккола – це найменша вершина висотою 2857 метрів. Чимма Овес – це західна вершина висотою 2973 метри. І найвища – Чимма Гранде, велика вершина, висотою 2999 метрів. Уявіть, рости і 1 метра до 3000 не дорости. Вперше цю гору підкорили ще у 1869 році. Це був відомий віденський альпініст Пауль Громман. Тяжко навіть уявити, що хтось в ті часи прийшов сюди, подивився на скелю знизу і сказав: «Так, я маю туди залізти». Але вже через кілька десятиліть люди приходили в ці гори зовсім не заради пригод чи красивого виду. Під час Першої світової війни Доломіти стали фронтом між Італією та Австро-Угорщиною. Солдати облаштовували позиції просто в скелях, прорубували тунелі й печери, будували дороги та тягнули спорядження туди, куди сьогодні туристи ледве доходять із легкими рюкзаками. І часто найбільшим ворогом тут була навіть не інша армія, а самі гори. Холод, сніг, нестача води і різка зміна погоди. І саме через цю історію тут так часто бачиш 2 назви одного місця. Італійською – Тречіме, а німецькою – Драйціннен. Бо кордони тут змінювались, а гори залишалися на місці. На всіх вершинах, до речі, тут є так звані вершинні хрести, на яких часто ставлять скриньки з контактами рятувальних служб, а також журналом вершини.
Туди люди записують інформацію на зразок дати сходження, ім'я, звідки прийшли і все таке. Така собі альпійська традиція. Думаю, це дуже круте місце написати «Я тут був». Тяжко навіть уявити, що це по суті залишки стародавнього моря, просто піднятий на висоту кількох кілометрів. І силует цих гір настільки простий і сильний, що мозок запам'ятовує його одразу. 3 вертикальні кам'яні стіни на фоні неба. Сплутати їх з будь-якими іншими горами точно не вийде. Саме тому це місце і стало одним із головних магнітів Доломітів. І саме тут я вперше по-справжньому зрозумів, у чому головна проблема таких місць. Тому що коли до такої краси можна майже доїхати машиною, рано чи пізно сюди приїжджають усі. Бачите, який ланцюжок з людей? Це 10 з чимось ранку. Яка ж вона все-таки масивна. Вилізла з землі прямо тут. Зараз починається сама весела частина хайкінгу. Спуск вниз. Біжиш з горочки прямо, аж посміхаєшся. Хлопці і дівчата, займайтеся хайкінгом і все буде як треба. Все буде красиво і ви мене зрозуміли. Підслухав у цієї парочки щойно приказку гарну. Каже хлопець, є 2 типи людей. Перший тип каже, я не можу, а другий тип каже, я можу. І що саме цікаве, обидва вони праві. Ото там з ями ішов, обинав всі ті гори, далі. І коротше, сюди. Тепер можна з чистою совістю казати, що у мене був справжній хайкінг. Це вам не приїхати на автомобілі чи автобусі, коли відкрили шлагбаум, і зробити фото, де ти ніби підкорив гори. Як з того можна взяти щось для себе? А от коли ти прокинувся о 3 чи 4 ранку, пройшовся до світанку з десяток кілометрів і насолодився всією цією красою фактично сам, це вже зовсім інша справа. Я вже мовчу про тих 2 дівчат, уявляю, який класний досвід у них був ночувати на скелі під зірками зовсім одним. Класичний маршрут, до речі, тут це 10-кілометрове кільце навколо Тричіма. Він не вимагає альпіністського досвіду, лише трохи вашого часу і бажання. Я ж свої 10 кілометрів і 700 метрів набору висоти сьогодні вже пройшов, тому тут ви вже без мене. Ось такі справжні батьки. Ось, до речі, все, що вам потрібно знати про італійський сервіс в туристичних місцях. Туалет платний, карти немає, лише готівка. І водичку набрати не можна. І світла немає. Хоча, заради справедливості, Рефуджо – це не зовсім ресторан, який чомусь вирішили поставити в горах. Саме слово означає «притулок». Спочатку такі будинки створювали не для туристів із кавою і телефонами, а щоб люди могли сховатися від негоди, переночувати і відновити сили під час довгого маршруту. І на висоті понад 2000 метрів навіть звичайна вода вже не така й звичайна. Її треба десь зібрати, очистити, зберегти або привезти. Те саме і зі світлом, їжею та відходами. Піду запитаюся в дядька, чи є тут шаттл-автобуси, щоб вниз з'їхати. Бо вниз ще 7 кілометрів. Але я вже піду по асфальту. Я махав. Do you have a shuttle bus to go down? Да, каже цей. Are you driving down? 10 euros? Yeah. Тобто ви зрозуміли, так? Да? З'їхати вниз 6 кілометрів, 10 євро. О, да. А я думав, буде як в Словенії, в деяких красивих місцях. Безкоштовний шаттл, аби машинами не перлися. 10 євро не біда. Зараз подивимося, скільки нам штраф за парковочку. Вліпили. Зате подивіться, яка в мене маршрутка. А?
Приватна. Найняв цілий автобус. А тепер як король за 10 євро. Так класно, сидиш собі, а відстань рахується. І коли я спускався на автобусі вниз, якось аж не вірилось, що оце все я пройшов своїми ногами. Це був мій перший досвід такий, і я починав потрохи вже розуміти, чому ж ці люди деруться в ті гори. Ось тут вранці мене не пустили, ай-яй-яй-яй. Хі-хі. Thank you very much. 10 euros well spent, you know? I'm happy. Thank you. Ну що, друзі, барабанний дріб. Що мені там? Вліпили чи не вліпили? А якщо вліпили, то скільки? Та ти що? Шаро. О, божечки. Overcast wasn't overdone. What we needed was to overcome. Rainy days never felt so nice. Bitter cold never felt so good. Просто такий собі вам краєвид у людей. Wind cries merry and a rapid sea. That's for you. Yeah, thank you. You want sugar? Так ти ще після першого ковтка кави завжди посмішка з'являється. Дивіться, яке крісло. Надіюся, це не з тих тьолочок зробили. Шустрі італійці. На секунду відійшов до автомобіля, наушників з'їхати, прийшов, уже кави немає. Кажу, верніть мою каву. Зараз зроблять іншу. Як бачите, чашечка вже змінилася. Wherever you go, I go. Ну а після Кавусіка я вирішив проїхатись до одного з найвідоміших і найкрасивіших перевалів у Доломітах – Пацо Джао. Він має фактично круговий огляд із видами на цілу купу вершин. І так співпало, що якраз по дорозі до нього на мене чекав дуже красивий серпантин, який я колись бачив онлайн. І я дуже давно хотів і сам відтворити ось цей кадр. Красиво ж, правда? Пацо Джао, до речі, вважається одним із найкрасивіших і найскладніших перевалів для велосипедистів. 10 кілометрів, 29 поворотів і більше 9 градусів градієнт. Велосипедисти його одночасно і люблять, і ненавидять. Я не велосипедист, але підозрюю, що по дорозі наверх вони його ненавидять, а вниз люблять. На машині, звісно, по барабану. Сьогодні я вже був дуже змучений і більше лізти нікуди не планував. Але Не знаю, чи то мені нема чим зайнятися, але вирішив сьогодні покорити ще одну. Он ту, подивіться, яка красуня. це Нуалау. Її висота приблизно 2575 метрів і вона от геть не така, як попередня. Це не сама висока чи складна гора. Її фішка у позиції. Вона стоїть так, що з вершини відкривається майже кругова панорама на одній з найвідоміших масивів Доломітів. Нам, по ідеї, на отий будиночок. А потім звідти, отуди наверх я хочу, там інший. Поки що вздовж скелі рівненька така доріжка, то відносно легко йти. Але весь екшен почнеться, я думаю, за півгодинки.
До першої хатинки 5 хвилин, а до іншої півгодинки. До першої хатинки зайняло в мене 1 годину піднятися. Тому топаємо далі. І уже за перший день в Доломітах я зрозумів, що для походів у гори не може бути ніяких відмовок. Як вам таке? You are crazy, guys. Ну скажіть, хіба такий краєвид того не вартував? Tienes para. Espérate, no lo estoy haciendo bien. Y esto ábrelo más porque si no se me cae. A ver, lo que pasa es que explicar no sale. Це Рефуджо Нувалау, найстаріший гірський притулок у Доломітах і одночасно один із найефектніших. Його історія почалася ще у 1883 році, коли граф Фрідріх фон Мергайм профінансував його будівництво для німецько-австрійського альпійського клубу. У 19 столітті ставлення до гір дуже швидко змінювалось. Раніше більшість людей сприймала високі вершини як небезпечне і непотрібне місце, куди нормальна людина просто не полізе. Але потім почали з'являтися альпійські клуби, детальні карти, перші маршрути й притулки. І поступово гори перестали бути лише перешкодою між долинами. Вони стали місцем, куди люди добровільно приїжджали за пригодою. По суті, саме тоді й зародився той гірський туризм, яким сьогодні користуємось і ми з вами. Позначені стежки, ночівлі в рефуджо, книги на вершинах і навіть сама ідея піднятися на гору просто тому, що там красиво. Щоправда, тоді не було канаток по 74 євро. Як вони дібрались на ту гору? Напевно, з альпіністським спорядженням. Ну нічого. Буду вчитися на альпініста. Приїду сюди ще раз і полізу на ту гору. Але я так супер задоволений. Підйом до другої хатинки, до речі, зайняв всього 20 хвилин. Тому нормально. Разом рахуйте 1,5 годинки і ви зверху. Це з зупинками на поробити фото і відео. Ця гора мені ще сподобалась і тим, що сюди не можна просто приїхати, сфоткатись і поїхати. Тут треба трішки пройти, трішки піднятися і трішки втомитися. І через це вид зверху сприймається набагато сильніше. До речі, Нувалау з італійської означає хмара, і коли ти гуляєш на цій вершині десь між камінням і небом, кращої назви для цієї гори, напевно, й не придумаєш. А сам Рефуджо часто ще називають Орлиним гніздом. Такий собі маленький кам'яний будиночок, довкола якого тільки небо. Вже, мабуть, з 10 пар зробив фото і відео. Кожен раз, коли йду і бачу, що якась гарна парочка сидить там чи на лавочці, чи ще десь, то тільки що теж зробив. Такі довольні. Да, маленькі радості. Ну. Блін, не до тієї хатинки повернувся. Ой. Який же це був класний день. Залишилось тепер лише знайти, де поспати. Англійцям таке і не снило. Блін, аж підскочив на ямці. Англійцям це і не снилося. Health and safety. Просто стоїть на драбинці, їде без нічого. Ще й щось лівою рукою лузає там. О, це мені подобається. Чим не Україна. Чи він курить зараз буде? О, блін, прикурює. Дівчата, дивіться, який італіянський мачо.
Новий день, нові пригоди. Сьогодні у нас буде прогулянка, але не в гори, а до озера. Зараз ми з вами йдемо до місця, яке бачили навіть ті, хто ніколи не був в Доломітах. Озеро Браєс. Зараз буде сходити сонце, ще ранок, всі сплять. Лише машини де-інде їздять. Але серед лісу то один намет, то другий. Усім бабусям і мамам лайфхак на замітку. Я думаю, в кожного в селі є ванна, щоб збирати дощову воду, потім поливати. Так от, можете переробити колесика і транспортувати, якщо потрібно. Якщо Тричіме – це головний гірський символ Доломіт, то Браєс – це однозначно найвідоміше озеро Доломіт. Ну от як можуть існувати такі красиві місця? Навіть той же Блед Словенії, ну куди ще краще? А тут таке: гори, дзеркальна водичка і ось ці човники. А ще зверніть увагу на колір скель. Це ернозадіра. Момент, коли на світанку або перед заходом сонця буквально на декілька хвилин сірі скелі раптом стають рожевими, помаранчевими або червоними. Гора нікуди не зникає, маршрут залишається тим самим, але найкращий момент уже минув. Тому в Доломітах можна прийти в правильне місце і все одно запізнитися. І саме це я й намагаюсь не допустити всю цю подорож. І знаєте, це місце точно можна назвати ідеальною інстаграм-локацією. Не треба йти кілька годин, не треба мати спеціальну підготовку. Приїхав, пройшов 2 хвилини і вже стоїш у кадрі, який виглядає як заставка. Здається, це місце вже було сфотографовано з усіх можливих ракурсів, але саме в цьому і пастка. Воно настільки красиве, що його хочеться показувати всім. Але якщо приїхати сюди не в правильний час, то ти вже будеш бачити не стільки саме озеро, скільки людей, які намагаються його сфотографувати. Тому тут нічого нового. Браєс вранці і вдень – це 2 різні місця. Зранку, а особливо до світанку, це тиша, спокій і м'яке світло. А вдень – це вже черги, шум і відчуття туристичного атракціону. 9 ранку. Орієнтовно ось так влітку. Підскажіть, хто знає, як правильно пити еспресо? Бо я люблю смакувати по чуть-чуть, так гіркеньке класно. А прийшла тільки що старша пара італійська, на кінчики фук і пішли. Їм головне результат, а не процес. Серйозна штука. Це озеро не дуже велике. Його берегова лінія всього 3 кілометри, і обійти його довкола можна спокійно за 1,5 години. І що цікаво, Браєс – це не класичне льодовикове озеро. Колись гігантські кам'яні масиви перекрили найвужчу частину долини, і вода почала накопичуватись за цією природною стіною. Це офіційна версія, а неофіційна каже, що колись під землею тут жили дикі люди, які видобували золото і коштовне каміння. Але коли пастухи і люди з долини почали забирати їхні скарби собі, ці підземні мешканці відкрили джерела і затопили долину, створивши це озеро, тим самим заховавши шлях до свого підземного світу.
Але у цього озера є ще одна реальна історія, про яку легко не здогадатися, коли ти дивишся на човни і бірюзову воду. Наприкінці Другої світової війни нацисти привезли до цього готелю групу зі 139 особливо важливих заручників із 17 країн. Це були політики, військові, священнослужителі, учасники опору і родичі людей, пов'язаних із замахом на Гітлера. Їх везли у Південний Тіроль як останню розмінну карту для можливих переговорів. І по дорозі 30 квітня 1945 року їх привезли сюди. Але уже за декілька днів, 4 травня, прийшли американські війська і звільнили їх. Сам же цей готель стоїть тут на березі ще з 1899 року. Тоді навіть ще доріжки довкола озера не було. До речі, ці дерев'яні човники на Браєсі стали майже такими ж відомими, як і саме озеро. І це трохи смішно. Місце, яке тисячі років формувала природа, сьогодні багато хто впізнає насамперед по маленькому дерев'яному будиночку з човнами. Вартість одного в сезон на 45 хвилин орієнтовно 55 євро. Якщо ж готові поплавати ще з 4 незнайомцями, то можна обійтись і за 20. Ще дуже важлива інформація, якщо плануєте сюди поїздку влітку. В сезон доступ до долини Браєс в день обмежують, і він можливий лише з попереднім онлайн-бронюванням. Тобто не тільки сюди до озера, а взагалі в саму долину за 5 кілометрів від нього. Це озеро – один з найкращих прикладів того, як Інстаграм може змінити локацію. За останні роки воно стало настільки популярним, що в один літній день тут може бути більше 17 тисяч людей. Це навіть більше, ніж на всьому Тречіме. Тому найкращий спосіб побачити це озеро – це приїхати до світанку, кайфанути і попити кавусі. А найгірший – приїхати посеред дня, стати в чергу за таким самим фото, як у всіх, і поїхати через 20 хвилин. А я щось бачу на стіклі. Натякають, що я олень. Коротше, що пишуть, що в 7:45 ранку мій автомобіль був припаркований поза розміткою і, відповідно, 29 євро 40 центів штраф, якщо оплачу протягом 5 днів. Інакше на 30% буде більше. Я тут головне, що нікому не заважав. Так що все нормально. Якраз щойно приїжджав цей полісмен, привітався, мені помахав. Я йому теж кажу, вибачайте, кажу, я на декілька годин затримався. А зараз ви ніколи не здогадаєтесь, куди я їду. Нарешті знайшов Lidl. У мене 3 дні назад закінчилися мої творожки і чорний шоколад, то я прям не можу. Тому беремо 85 і 95. Те, що треба. Як то кажуть, чим класний чорний шоколад, що цю сажу, окрім тебе, ніхто не їсть. Купуєш собі 95%, вона лежить, ні дружина не з'їсть, ні діти. Ловіть лайфхак. А тепер творожечки. До речі, в Словенії були по 80 копійок, тут по євро 10. Під час зйомок кожна хвилина на рахунку. Зараз плюс 32, таке сонце пече. Нема смисла ні ходити, кудись знімати, нічого. Тому якраз вирішив зловити момент і попрати всю одежу, зарядитися. Ну все, трішки більше годинки і ми все випрали, зарядили станцію, купили водички холодної і можемо рушати. Потихеньку вже готуюся до сну. Завтра буду прокидатися десь о 3 ранку, тому що планую сходити на гору Сечеда, а туди звідси десь іти 3,5-4 годинки.
6 кілометрів майже, грубо кажучи, по прямій і 1 кілометр підйом, що вважається досить крутим хайкінгом. Тобто буду хекати постійно. Ночуватиму сьогодні з таким краєвидом. Знайшов непогану безкоштовну парковочку, таку маленьку. О, щоправда, написано, кемперам не можна, і ніби не можна паркуватися з 10-ї ночі до 6-ї ранку, але надіюся, ніхто вночі не постукає і не попросить нікуди переїжджати, тому що хочеться поспати хоча б декілька годин. Так що да, з 3-ї ранку з фонариком в руках топаємо. Так що на добраніч, зараз побачимося. Точно, що зараз побачимось. Коротше, не вдалося там лягти поспати. Відразу приїхав рейнджер, каже, тут не можна на цій парковочці ночувати. Але я його запитав, кажу, ну а де можна? То він порадив інше місце. Це я зараз сюди приїхав, ліг тут куча кемперів і так далі. 8 євро буквально ніч. Але, знову ж таки, звідси дуже далеко йти до Сечеди. Кажу, окей, але... Ну, бо вони всі радять, ну там автобус, то все. Кажу, ні, хлопці, кажу, я не хочу автобусом чи вашими цими кабінками. Кажу, я хочу пішки прийти і на світанок, тому мені треба ще поближче. Він каже, ну то тоді тут спимо, ну, в смислі, на цій парковці, куди я щойно приїхав. А потім переїдеш на іншу парковку, де не можна спати, але можна машину лишати. О, і звідти вже почнеш хайкінг. То я подивився, то там ніби плюс-мінус та ж сама відстань. То переїду туди в 3 часа ранку і оплачу за машину та й піду. Таке, тут спадки залишилось, не знаю скільки. 1,4, можливо 3,5. Але нічого, це все частина пригод. Так що на добраніч ще раз. Добрий ранок. 3:30 ранку, якщо правильно казати ранок, а не ніч. Переїхав щойно з тієї парковки, де спав, на цю, де можна машину лишати. Оплатив, так що все, рушаємо. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна. Лисичку зустрів. Уже, мабуть, штук 5 лисиць бачу. Я на висоті вже 2 кілометри 100. А там подивіться, яка вон скеля. Це щось нереальне. Місяць світить. Невеличка полонина. На горизонті вон вже кам'яні гіганти видніються. Круто. Яка тінь від місяця. А вони в інстаграмі кажуть: Доломіти, Сечеда, сезон, купа народу, не пробитися. Ці блогери все руйнують. Майже за 2 години жодної душі. Потрібно просто правильний час обирати. Це я ту гору тільки що обходив, ту, напевно. Що могло б сьогодні бути краще? Це лише наявність хмар. Це місце дуже круто виглядає, коли є хмари або туман сильний з долини. Але не може бути все ідеально.
От що я називаю тайм-менеджмент і пунктуальність. Схід сонця через 3 хвилини. Має бути он за тими горами. А ось, власне, і Сечеда. І давайте просто насолодимось цим моментом. До речі, Сечеда – це не ось ці піки, які ви бачите. Це так звана група Одле. А сама Сечеда – це ось цей хребет, по якому я гуляю. Його висота 2518 метрів, а ці піки доходять уже майже до 3000. От вам і Сечеда. Який же це кайф бути тут вранці. Лише з декількома такими ж пришелепкуватими, як ти. Вважайте, у вас преміум доступ до найкращих локацій, якщо ви встаєте пораньше. Але головна фішка Сечеди не в висоті, а в її контрасті. У багатьох місцях доломіти виглядають дуже масивно і важко, а Сечеда навпаки. З одного боку тут м'який зелений альпійський схил, а з іншого височезні зубці і різкий кам'яний обрив. А коли тут низькі хмари чи туман, це взагалі щось просто неймовірне. Зробив щойно собі декілька крутих панорамних фоточок, тому що відео це відео, звісно. Але фото панорамне це зовсім інший рівень. Показав китайцям, познайомився щойно, то вони там в захваті такі: "О, скинь мені аердроп". Я їм поскидав. Кажу: так, дивіться, я йду зараз ще хочу декілька зробити фото, тому що маю декілька нових ідей. Кажу, у мене остання батарейка, я вас гукну, прийдете, я вас фоткаю. То вони такі довольні. Ну а коли ми закінчили, включилася канатка і почалося. Але не хочу сказати, що всі доломіти переповнені. Це величезний регіон і є сотні тихих стежок, маленьких долин і вершин, де за день можна майже нікого не зустріти. Проблема лише в тому, що мільйони людей їдуть саме до кількох конкретних локацій, які бачили в Інстаграм. Той самий причал на Браєсі, той самий виступ біля Кадіні і цей самий край на Сечеді. Тому і тут сюрпризу не сталося. Сечеда на світанку вся твоя. А вдень це вже туристичний конвеєр, а над головою палюче сонце. Так пізно я ще еспресо не пив. Бургери. Ням-ням-ням. А є щось. Ну от салатик. 32 євро. Хі-хі. Я, звісно, не прибідняюся, але салатик за 32 євро я вже якось переживу. І при цьому замовляв каву, офіціант на мене якось так подивився, ніби, вибачте, на гамно якесь. І не лише на мене. Тобто ходить такий якийсь, взагалі, ні посмішки, такий, що, Я стараюсь бути завжди на позитиві, але от коли таке відверте, не те що хамство, якась така неприязнь,
то отримують вони свою одну зірочку на Google. Хоча для них це, я думаю, абсолютно по барабану. Люди сюди валять і валять. Так що, да, це ще раз доказує, що в туристичні місця треба їхати тоді, коли тут ще людей немає, а харчуватися в місцях, де лише місцеві, а не туристи. Але заради справедливості кава була нормальна. Тому ось вам така мудрість. Фото з Сечеди може зробити будь-хто, хто купив квиток на канатку. Але світанок тут зустріне лише той, хто піднявся сюди перший за інших. Ну, або зробить як китайці. Приїде на останньому фунікулері і вже не буде спускатися. Хоча я більш ніж впевнений, що це офіційно не дозволено. А тепер ціна питання. На цей момент я вже чітко розумів, що Італія і Доломіти – це тупо викачування грошей, і при цьому за ці гроші ви фактично нічого не отримуєте. Точніше, ви отримаєте поганий сервіс, платні туалети і втричі дорожчу каву. Але щоб платити за канатку 74 євро туди і назад за дорослого і 37 за дитину від 8 років, це я вже вважаю перебор. Ну окей, ти один. А якщо це сім'я з 4 чоловік? Віддати 222 євро, щоби що? Піднятися сюди і погуляти серед інших туристів, а потім, щоб вам ще й сказали заплатити по 5 євро на турнікеті, якщо захочете пройти поближче. Ну окей, можете не йти через турнікет, а обійти трішки по кругу. Тому моя рекомендація – піднімайтесь сюди пішки. Це буде одним з найкращих досвідів у вашому житті. Ну і можете написати в коментах, що б ви обрали – будильник о 3 ранку чи канатку. А зараз буде сама крута частина будь-якого хайкінгу – спуск вниз. Мені вже не потрібно нікуди поспішати, тому можна просто кайфанути від прогулянки серед лісу. А заодне і подивимося з вами, наскільки ця дорога вдень відрізняється від ночі. Love looks different from time to time. It can look scared and it can look tired. Love can bring peace and it can bring war. Love is always with one. Денний кадр. But our love is made of something real. It's made of something sweet. Times words don't go that deep. Honey, dig in. Find your inner peace. Like our roses to give. With thorns on. Ми це зробили. Та-дам! Після Сечеди я вирішив повернутися туди, де мені вчора не дали поспати, привести себе в порядок і набрати просто неймовірно смачної джерельної води. Я залишив за кадром, але я вже тут щойно сполоснувся. Змив в себе цю сіль, мився. Так що кайф. Можна рушати далі. Хлопці так валять, що догнати не можна. Вже їду за ними хвилин 10 з гори. Зупинився біля дороги, навести трішки порядок в автомобілі. Зараз так само під'їхали інші кемпери. Покажу вам, як я взагалі ночую, якщо цікаво. Розкладається спинка, ну вона так і їздить по суті. Матрас надутий, одіялко з підігрівом, якщо потрібно, можна включити, гріє вночі, але в принципі користувався лише, мабуть, тільки раз, і то під ранок на 10 хвилин, щоб зігрітися. Спальний мішок, яким вкриваюся, часто не потрібен, але є. Ну і так от, далі тут всі мої речі, там вже зарядна станція і так далі, техніка, бекапи роблю і так далі. Все. Я довго думав, куди поїхати далі. І вирішив, що потрібно поїхати назад. До першої гори, яку я, грубо кажучи, підкорив. Просто я не попав там в одне місце, в яке я дуже хотів попасти. Ну, така образна фотолокація, але я хотів би зробити там фото для себе. Ну і відео для вас, звісно.
Вдруге, йти стільки вверх я б напевно вже не став заради одного фото. Але глянув, був один вільний слот на 22 годину. Тому давайте спробуємо прорватися все-таки через цей шлагбаум знову. Загалом, якщо так подумати, то пропозиція дуже непогана. Автомобіль 40 євро. Якщо ночувати хоча б вдвох, це вже по 20 виходить. А квиток вниз на автобусі коштував 10 з людини плюс парковка знизу. А ще бонусом тут можна спати і не хвилюватися, що тобі у вікно посеред ночі хтось постукає. І це, мабуть, саме круте з усього. Приїхав на 45 хвилин раніше, то попросили 20 хвилин почекати буквально. Не на 10, а в півдесятого. Та й заїд. От, власне, я і тут, куди мав приїхати в самий перший день. Добрий ранок, я вже 2,5 кілометри пройшов через годину світ сонця. Та-дан! Ось вона, інсталокація, заради якої я вчора сюди їхав, платив 40 євро, ночував в автомобілі, вставав о 3 годині і топав більше години. Що скажете? Не дуже? Та ну, а якщо ось так? Як вам більше подобається? В кофті? Чи в білій футболці? Чи може в чорній? Зате трійчеми я тепер бачив уже з усіх можливих ракурсів. І ногами піднімався, і на автомобілі. Майже як рідний мені став. Ліг трошки здрімнути, бо щось після ранкового хайкінгу так рубать почало. А їхати сьогодні ще 3 годинки з чимось мінімум. То думаю, зупинюся. Знайшов такий лісочок гарненький. Люди, видно, сюди приїжджають за грибами. До 1,5 годинки поспав. Тепер буду вставати і їхати далі. І знаєте, що цікаво? Вдень ці гори нікуди не зникають. Вони залишаються такими ж величезними і красивими, але відчуваються уже зовсім інакше. Бо можна приїхати сюди, зробити красивий кадр і поїхати далі. А можна прокинутись в темряві, пройти кілька кілометрів, замерзнути, втомитися і отримати разом із фотографією ще й історію, яку пам'ятатимеш набагато довше. І саме тому я не шкодую ні про один ранній будильник, жоден зайвий кілометр і навіть про ті 40 євро за парковку. Виїжджаємо вже з Доломіт потрішки. Вже і краєвиди міняються, гори не такі високі, і будиночки вже не такі швейцарські. Але моя подорож на цьому не закінчується, і я прямую далі. Where are you going today? I don't know. You don't have plan. Можете навіть в коментарях написати свій варіант. І, звісно, діліться цим відео з тим, кого б ви хотіли затягнути з собою в Доломіти. Обняв, припідняв і до зустрічі в наступному відео.